Близько 100 байкерів з'їхали сьогодні на Хмельницький майдан Незалежності. Усі вони – учасники мотопробігу «Єдності 2020», який стартував 20 липня в Ужгороді. Сьогодні у них четвертий день пробігу, попереду ще 8. Учасниця мотопробігу Лілія третій рік поспіль бере участь в акції. Каже, цьогоріч хоче проїхати маршрут повністю. Я сама з Дніпра, я приїхала на початку на старт, на стартову точку до Ужгороду і проїду весь маршрут до Запоріжжя. Жінка розповіла, чому бере участь в акції. Такий мотопробіг єдності України, який присвячений тому, що у нас війна. І нам би хотілося, щоб люди об'єдналися і не забували про це. Будемо проводити цю акцію мотопробіг кожен рік, доки не повернеться до нас Крим і Донбас. У кожному місті доєднуються нові учасники пробігу, говорить організатор акції Микола Спірідонов. 65 учасників Костяк. В кожному місті нас зустрічають, на границі обласної, і ми передаємо прапор. Вчора були в Львові, Франківськ, там було десь, приймаюча сторона, 180-200 людей. У Хмельницький, на жаль, нас зустрів 10 людьми. Головна мета дійства – показати, що Україна єдина, зазначає Микола. Проте є і обмеження. В мотопробігі заборонена люба політична активність, участь політиків, партій. Так що цього в нас нема, слава Богу, і не буде ніколи. Ця акція відбувається четвертий рік поспіль, розповідає організатор. Триватиме пробіг 12 днів, за яких байкери мають подолати близько 6000 кілометрів, додає чоловік. Кінцева зупинка у нас Хортиця острів. Там ми будемо підіймати прапор України, поновлювати його. Ми це робимо кожен рік. І ще будемо 1 числа, перед тим, як їхати в Хортицю, завітаємо на Чонгар, де кримським татарам передамо їхній прапор. Байкери рухались колоною, їх супроводжували дві патрульні машини. Про це не на камеру розповів інспектор роти номер 4 патрульної поліції Віталій Щерба. Додає, дорожній рух у місті не перекривали, порушень не зафіксовано. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.